Останні акорди велосезону. На трасі у гаю десантників провели чемпіонат області з велокросу, учасниками якого стали більше 110 спортсменів. Деякі з юних велогонщиків дебютували на таких змаганнях. Діти перший раз приймали участь в цих змаганнях, повиконували перший розряд, виповнили нормативи. Другого розряду діти, які дуже задоволені, дуже їм цікаво, тому що це змагання для них вперше. Були серед учасників гонки і чемпіони України. Так, у парній гонці на 4 кілометри перше місце посіли член національної збірної Артем Шевцов та переможець українських змагань Олексій Науменко. Була вдала гонка і естафета. Їхав перший круг, проігрував, був другим. І потім за счет цих участків тяжким об'їхав і першим став. І передав естафету Артему Шевцову. І заїхали першими. Також Артем Шевцов переміг у гонці з роздільним стартом. А найвдалішим для себе у нинішньому році турніром спортсмен називає національний чемпіонат. Це був чемпіонат України по кросу, основний чемпіонат. Був першим на групової гонці і першим на естафеті. А от Ангеліна Філева велоспортом займається усього 2 роки. Я як тільки прийшла, ми одразу займалися на цій трасі, і я її вже вивчила наизусть. Перший рік, коли я ходила, я не кожну горку виїжджала, і тепер прийшли в наш колектив маленькі дівчатки, вони теж так плачуть, вони стараються виїжджати, але вони падають. І так же само Наталія Івановна, мій тренер, говорить їм, що так же само і я старалася, а тепер я виграю перші місця. На цих змаганнях Ангеліна стала кращою в індивідуальній та парній гонках. Суперників було немного, але всі вони були дуже тяжкі, і потрібно було кожному чоловіку старатися, щоб виграти перше місце. І потрібно було ще трохи дотягнути усилий, так би було все добре. Дівчинка там, яка зайняла друге місце, вона мені трохи проіграла. Змагання у гаю десантників допомагають здобути досвід, необхідний для вдалих виступів на чемпіонатах країни, говорить один з переможців обласного турніру Олексій Науменко. Тут набирається дуже багато техніки, і потім, коли участвуєш в шосейних гонках, не боїшся там десь потрапити в якийсь завал, там, ти швидко об'їдеш їх, зреагуєш на це все. І так хорошу підготовку і техніку тут набираєш. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.